І далі на зв'язку Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Пане Віталію, у лютому росіяни окупували повністю Авдіївку. Хочеться зрозуміти, у вас є інформація, що там зараз відбувається, скільки людей залишається під окупацією в Авдіївці? Чи точніше, в тій купі згарищ, які залишились від Авдіївки? Так, на жаль, в лютому місяці було окуповано нашу територіальну громаду Авдіївську. Звичайно, що місто залишилось в руїнах. Дійсно, жодної вцілілої будівлі не було. І руйнування, скажімо так, по самому місту, вони були наближені до 100% всіх будівель, як адмінбудівель, так і житлового фонду. Звичайна інфраструктура також, всі комунікації були зруйновані за, скажімо так, майже 2 роки повномасштабної війни. На рахунок людей, на момент, коли сили опору відійшли від Авдіївки і місто було окуповано, залишалось приблизно 700 людей на той момент. Зараз, по нашим даним, звичайно, що інформація звідти надходить дуже точково, дуже в малому об'ємі. Але ж по тим, скажімо так, невеличким порціям інформації все-таки якась картинка складається. Зараз приблизно 400-450 залишається людей в місті. Багато що за цей період, вже коли місто було окуповано, відбулось. І, на жаль, нічого доброго. В принципі, як було і очікувано нами. Да? І люди, які чекали дійсно приходу окупаційних військ чи окупаційної влади, вже дуже багато розчаровані з цих людей, бо перше, що сталося, протягом перших 2 тижнів, приблизно так, більше 100 людей, це чоловіки, з міста просто зникли. Це, скажімо так, люди більш, скажімо так, соціально незабезпечені, більше такі, які випивали, і такі, на жаль, факти були, випивали антисептики, пили, да, там, скажімо так, пияки. От таких людей більше 100 за перші 2 тижні в місті не стало. Після того вже підочеретино, декілька з них вже брали в полон. Вони були майже без зброї, вони були ненавчені, просто їх брали, як, скажімо так, як таке, знаєте, вже гарматне м'ясо. І вони просто йшли так, як вони місцеві, більш-менш територію знають, розуміють місцевість, і тому їх брали просто як заградотряди такі, да? Чи верніше, як таке, дійсно гарматне м'ясо. От зараз в місті перших пару, мабуть, місяців вони навіть намагались запустити комунальну службу, навіть люди розгрібали проїзні дороги, їм платили 5000 рублів. Вже 2 тижні цього не відбувається, бо в місті з декілька джерел у нас є інформація, що в місті епідемія холери. Тобто місто зараз закрито на в'їзд з Донецька, людей звідти не випускають. Скажімо так, представники окупаційної влади завозять продукти харчування в ОЗК в костюмах і в протигазах, викидають цю гуманітарну допомогу, умовно кажучи, і звідти швидко виїжджають. Дуже багато тварин безпритульних, собак, які кидаються на людей, ми розуміємо. Навіть люди передають на словах, який сморід стоїть від, на жаль, да, від людей, які загинули, від цих померлих людей, і ніхто нічого не розбирає. Мабуть, саме по цьому і сталася ця епідемія холери в місті. Тобто місто зараз, можна так сказати, воно закрите, і там вже йде, буквально, можна сказати, епідеміологічна якась катастрофа. На жаль. Руський мір, як він себе проявляє у всій красі, звичайно, жахливій своїй. Дякую, пане Віталію, що поділилися інформацією. Та Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, поділився інформацією про те, що відбувається зараз у місті, яке від лютого перебуває під тимчасовою російською окупацією.